Шановний глядач, в рамках проєкту «Музика для всіх» я розкажу тобі про предмет «Музична література». Безумовно, діти приходять в музичну школу, щоб навчитись грати на інструменті або навчитися співати. Але крім предмету «Спеціальність», в школі є обов'язкові музично-теоретичні дисципліни. Однією із них і є музична література. Це предмет, який вивчає творчу діяльність, біографію композиторів. На уроках ми говоримо про розвиток мистецтва від стародавнього світу до наших днів. Знайомимося з творчістю виконавців, зарубіжних і українських. Вивчаємо інструменти від сопілки до органу. Предмет націлений на естетичне виховання, навчити слухати, сприймати і розуміти музику. Ми намагаємось виховати грамотного слухача, поціновувача музики. Курс музичної літератури являється одним з найважливіших в системі музичної підготовки учнів. По своїй природі він синтезує в собі елементи музично-історичні, музично-теоретичні, естетичні і загально-гуманітарні знання. Крім слухання музики в класі на уроках, ми з учнями з задоволенням відвідуємо концерти, де можна почути живе виконання музики. Так ми слухали твори Моцарта, Гайдна, Шостаковича, Лисенка, Хачатуряна та інших композиторів. Знання, які отримують учні на наших уроках, необхідні і для музиканта-любителя, і для музиканта-професіонала.